мы продолжим про этот разговор обязательно. Я бы еще вот что. Я просто вдруг решил порассуждать на тему, как вот русским себя вести сейчас. Им же что нужно на самом деле? Им никакой мир не нужен. Им нужно, чтобы в Украине была внутри драка и хаос. Они тут же нападают, как они всегда это делали. И мы пример этому знаем, да? И мы до цього ведемо. Вот, смотрите. Так я боюсь чего? Вот, допустим, даже стоят добровольцы. И азовцы, там не только, по-моему, азовцы. Но ребята стоят на это последний блокпост, да? И почему им даже сейчас, пока даже нет еще, не разведено ничего, да, они же вполне могут ночью и ДРГ отправить, рискнуть, обстрелять этот дом или что-то, сделать провокацию, чтобы это было выглядело как столкновение с армией, с добровольцами. Могут, гіпотетично, все можуть. Гіпотетично так, але от скажіть мені, будь ласка, Айдаре, з усією повагою, ми всі боїмося оцього роздраю всередині країни. До речі, оця розмова Порошенко, да, вони там, Зеленський, вони сидять там біля вогнища, розмовляють, да, начебто одні не можуть висловити свою думку, другий не може відповісти. Оця розмова скрила дуже глибоку рану наше суспільство. Хай ця розмова була там інспірована, хай вона, можливо, була якось розіграна, а можливо і спонтанна, дійсно. Але глибока рана полягає от в чому. Більшість країни на чолі з президентом і з його кабінетом хочуть миру, меншість країни, ми з тобою, хочемо перемоги. Коли навіть нам скажуть, все, ми домовились, от раптом відбудеться отаке диво, да, ми домовились, кажуть, все, бери шинель, пошли домой. Ми ж не візьмемо. Ми ж продовжимо цю війну. І отут почнеться клубок, почнеться те саме, що, наприклад, я боюсь найбільше, я боюсь громадянської війни. Скажіть,